Національною службою здоров'я України було прийнято рішення виділяти на медицину Южного 1 600 000 гривень в місяць. За словами головного лікаря Южненської міської лікарні Романа Лиманського, цього не буде вистачати на мінімальні зарплати медиків. Ми увіділи, що ми погибаємо. Ми винуждені були провести дуже серйозне сокращення в лікарні. Ми сократили 192 должності в цій лікарні, із них 43 фізичних осіб. І коли ті люди, які залишились після сокращення, і ми пересчитали цю суму до кінця року, то нам єлі-єлі вистачає на мінімальну заробітну плату в розмірі 4723 гривні. Крім заробітних плат, звичайно, є і інші витрати, пов'язані з утриманням лікарні, комунальні послуги, придбання медикаментів, нового обладнання та багато чого іншого. Тому міська влада прийняла рішення надати медикам допомогу. Ми беремо на себе повністю содержання лікарні. Это все коммунальные услуги, это ремонт, это питание и так дальше. Плюс еще минимум 2 миллиона в месяц на доплаты медработникам. З огляду на те, що за останній квартал середня заробітна плата серед жителів Южного склала понад 18 тисяч гривень, мінімальна зарплата для медпрацівників – це неприйнятно, говорить Володимир Новацький. При тому, що сьогодні такий дефіцит медичних працівників в Європі, коли всі виїжджають, звісно ж, ми цієї заробітної плати мінімальної не зможемо утримати наших спеціалістів. Роман Лиманський розповів, які саме доплати отримують працівники медичного закладу. Врачам буде доплата ежемесячно 14 177 гривень, медсестрам ежемесячна доплата 7 877, і молодшому медперсоналу 2 877. Крім цього, 43 фізичним особам, які потрапили під скорочення, оплатили компенсацію за невикористані відпустки. Це 159 тисяч гривень. Розглядався серйозний вопрос. Це програма підтримки та розвитку вторинної медичної допомоги, це обслуження ліфтового, обслуження медицинського обладнання, програми забезпечення, страхування і так далі, ще 1 651 000. Медпрацівники вважають, що без допомоги міської влади постало б питання про закриття лікувального закладу. За 4 тисячі гривень ніхто не хоче працювати. Із городського бюджету ми до кінця року отримаємо порядка 12,5 мільйонів гривень. Що це таке? Це спасіння системи здравоохранення.